Вітаю на каналі Верба. Сьогодні маю для вас дві новини. Перша, ми приготуємо ось такі прекрасні сирники, традиційний і найбільш відомий у світі український десерт. А друга новина, у мене вийшла нова книга. Це різдвяна історія про білченя Непосиду. Це продовження попередньої книги. Саме ця історія базується на темі зимова та святкова лексика. Вона менша за попередню, там всього 4 глави, але є списки лексики, завдання, а також аудіокнига та деякі ілюстрації. Отже, якщо вам цікаво, всі деталі за посиланням в описі. А ми повертаємося до наших сирників. Взагалі, сирники – це мій найулюбленіший десерт на світі. Я можу готувати їх вдома або замовляти в ресторанах та кафе. Майже в кожному українському ресторані ви обов'язково знайдете сирники в меню на сніданок. Але сьогодні ми приготуємо їх самі. Отже, нам потрібен сир. Це кисломолочний сир. Тому сирники. Назва сирники пов'язана з головним інгредієнтом. І це ключовий момент. В сирниках має бути багато сиру, але мало яєць та борошна. Чим більше сиру, тим краще. До речі, цікавий факт. Сирники називаються сирниками від слова «сир», що логічно. Але в російській мові вони також називаються сирніки, хоча сам сир називається творог. Тож, який народ насправді вигадав сирники? Гарне питання. Чим вище жирність вашого сиру, тим краще. У мене сьогодні сир 18%. Це, мабуть, забагато. Це може бути 9% або навіть 5%. Але я не рекомендую готувати сирники з нежирного сиру. Вони будуть несмачні. Головний секрет – як зробити сирники ніжними. Ваш сир має бути сухим, не вологим. Сьогодні в мене доволі сухий сир. Але якщо він вологий, я просто беру паперові рушники і ось так просушую його. Просто протираю рушником. Рушник буде мокрим і забере зайву вологу. Тоді вам треба буде класти менше борошна, і сирники будуть ніжнішими. Отже, починаємо готувати. Беремо наш сир і додаємо ванільний цукор. Це може бути також ванільний екстракт або ванілін. Я додаю ванільний цукор. Потім додаємо звичайний цукор. Далі трішечки солі. І треба добре це перемішати. Взагалі, ви можете також використати блендер. Це дуже зручно. Але зараз ми не маємо електрики, тому я роблю це руками. Але блендер робить це значно легшим. Тепер нам треба додати яйця. Але тут я теж маю свій секрет. Зазвичай, щоб сирники були ніжними, я додаю тільки жовток.
Хоча, якщо ви маєте дуже багато сиру, то можна додати і цілі яйця. Я сьогодні додам одне ціле яйце і один жовток. Поїхали! І теж добре перемішуємо. В результаті ми маємо отримати таку ніжну, плотну сирну масу. Оп. І тепер у нас залишився останній інгредієнт – це борошно. Наша маса доволі плотна, міцна, тому нам не потрібно багато борошна. Ще один момент – краще борошно просіювати, щоб додати до нього більше кисню. Поїхали! Просіюємо борошно. І знову перемішуємо. Ось такий результат ми маємо. Тепер нам треба перекласти наш сир на стіл і сформувати самі сирники. Як я це роблю? Насипаю невелику кількість борошна, розгладжую. Далі викладаю сирну масу на це борошно. І тепер нам треба обережно зібрати це все в таку ковбаску. Тут важливо не вимішувати тісто, щоб борошно не потрапило всередину, тільки ззовні. Тепер нам треба її нарізати. Спочатку ріжу навпів, потім ще раз навпів і кожен шматочок ще на 3. Ось такі шматочки. Потім кожен шматочок я обвалюю в борошні. Ось так, з 2 боків. І формую з нього сирник за допомогою ножа. Ось такі гарні сирнички у нас вийшли. Тепер нам треба тільки їх підсмажити на слабкому вогні впродовж приблизно 8 хвилин. Беремо олію і наливаємо на сковорідку. Її має бути не дуже багато, але достатньо. І робимо слабкий газ. Дуже слабкий. І обережно перекладаємо наші сирники на сковорідку. Смажимо сирники по 4 хвилини з кожного боку. Потім беремо лопатку і перегортаємо наші сирнички. Вони мають бути такими рум'яними. Ось така краса. Смажимо ще 4 хвилини. Готові сирнички перекладаємо на тарілку. Ось така краса. Треба обов'язково дати їм трішки охолонути. Беру такий ковшик і насипаю в нього заморожену вишню.
Також додаю чорницю. Додаю трішки цукру, перемішую і ставлю на газ. Якщо в ягодах забагато соку, то можна додати крохмаль. Ось така консистенція нам потрібна. Коли він охолоне, він стане трішки густішим і можна буде сервірувати. Викладаємо сирники на тарілку і прикрашаємо нашим соусом. Ось така краса у нас вийшла. Це сирники з вишнево-чорничним соусом. Мій улюблений варіант сервірування. Ще гарно додати сюди сметану. Але, в принципі, ви можете додавати все, що завгодно. Сметану, мед, нутеллу, варення, джеми. Все, що ви бажаєте. Ну що, треба скуштувати? Це дуже смачно. Сирники мають дуже ніжний смак, а цей соус поєднує в собі солодкий та кислий смаки. І це чудовий варіант. Рекомендую. Обов'язково приготуйте сирники за цим рецептом і напишіть в коментарях, що у вас вийшло, чи сподобалося вам. І не забудьте про вподобайку. Бувайте! О, ледве не забула. Рецепт цих сирників буде доступний на моєму патреоні для всіх моїх патронів. Дуже дякую за вашу підтримку.